Банкин 50. Мы работаем на рынке с 2011 года. На данный момент мы являемся бизнес-сообществом финансовым, банковским, можно даже сказать, ассоциацией, которая объединяет у нас банки, финансовые компании и фондовый рынок. Мы проводим мероприятия в реальной жизни ежемесячно. Сейчас карантин у нас, поэтому мы мероприятия немножко сдвигаем, но все равно мы их проводим, скажем так, в реальной жизни. Планируем следующее мероприятие на май, июнь, июль, август, то есть все будут идти одно за другим. На мероприятиях у нас собираются банкиры, финансовый сектор, фондовый рынок, регуляторы, и мы обсуждаем, соответственно, происходящие на рынке изменения, новые законы, и вот такая вот у нас как бы происходит дискуссия регуляторов и игроков рынка. Достаточно полезная сейчас и, наверное, очень активная, потому что сейчас у нас новых законов много, вот, и не все их понимают и воспринимают, и регулятор активно старается донести рынку, как эти законы будут работать и что же нужно сделать, чтобы, скажем так, быть в соответствии с этими новыми законами. Вот. Именно поэтому мы сегодня делаем данный вебинар. Это разминка перед встречей в реальной жизни. У нас будет встреча в мае. Вадим будет выступать Ольга Маголецкая по инвестициям, будет выступать Дмитрий Сологуб из Национального банка по макроэкономике и инфляции. А сегодня мы решили сделать, вот, поскольку у нас карантин, такую вот небольшую разминку и пообщаться с нашими финансовыми компаниями, не банковским рынком, и, может быть, подготовиться еще лучше к нашему событию, которое будет в мае. Скажем, вот такие вот у нас цели, задачи. И Вадим сейчас, 44 человека у нас онлайн, и Вадим сейчас сделает небольшое вступление по лицензированию, вот, минут на 20, а дальше мы подискутируем. То есть все наши участники welcome, пишите, пожалуйста, вопросы в чате, можно также задавать будет самому после выступления. Всім доброго дня. Дякую, по-перше, організаторам. Олена, дякую вам, дякую Мортену. Мортен, передаємо також вам, передаю вам привіт. Бажаємо нам найшвидшого одужання. Дякуємо за те, що в такі нелегкі часи ще організовувати такі важливі заходи, на яких ми можемо дійсно доносити свою думку, обмінюватися думкою з ринком, спілкуватися, щоб і вести конструктивний діалог. Мене звуть Вадим Романюк, я начальник управління ліцензування фінансових компаній Департаменту ліцензування Національного банку. І сьогодні я би хотів трошечки розповісти вступне слово про те, що у нас зараз відбувається на ринку фінансових компаній з точки зору ліцензування, що ми зараз бачимо, які у нас були нещодавні зміни і що нас чекає в майбутньому. Отже, по-перше, щодо структури ринку, з чого складається ринок небанківських фінансових установ. Ми виділяємо як Нацбанк умовно ризиковий і неризиковий сегменти. До ризикового сегменту відносяться страхові компанії та кредитні спілки. Чому це ризиковий сегмент? Відповідь проста – це компанії, які залучають кошти фізичних осіб. Інша частина небанківського фінансового сектору – це умовно неризиковий сегмент. Це компанії, які не залучають коштів фізичних осіб, до них належать фінансові компанії, ломбарди та лізингодавці. По структурі ринку щодо страхових компаній у нас їх зараз приблизно близько 200, з яких 20 є лайфовими страховиками, які займаються страхуванням життя, і 180 страхових компаній приблизно займаються іншими видами страхування. Кредитних спілок у нас теж трошки більше 300. Щодо неризикового сегменту, то він за кількістю учасників він набагато більший. Найбільшу частку займають фінансові компанії. Це поки що умовний термін, ми його плануємо закріпити вже в новому законі про фінансові послуги. А зараз це такий умовний термін, під яким ми об'єднуємо фінансові установи, які надають одну або декілька з таких послуг. По-перше, це надання коштів у позику, факторинг, фінансовий лізинг, гарантії, переказ коштів або обмін валют. От 6 послуг, якщо компанія надає одну з них, то вона є фінансовою компанією. Таких фінансових компаній зареєстровано зараз близько 1000. Також, окрім фінансових компаній, до неризикового сегменту належать ломбарди та лізингодавці. Ломбардів у нас близько 300, лізингодавців
а це юридичні особи, які не є фінансовими установами, але вони надають одну фінансову послугу, послугу з фінансового лізингу. Я зараз не називаю умисно конкретних цифр, що у нас є на даний момент, бо вони насправді не відображають реальний стан речей і постійно змінюються. Хто слідкує за новинами, то ви бачите, напевно, що кожного тижня цифри змінюються. Компанії йдуть на ринок, компанії йдуть з ринку. Чимало з тих компаній, які вже які внесені в реєстр як фінансові установи, у них навіть немає ліцензій, а із тих, у кого є ліцензії, велика частка компаній, в принципі, не здійснює жодної діяльності. Тому ці цифри, вони насправді не відображають реального стану. Це статистичні дані такі. Насправді кількість активних компаній значно менша. Я Олена питала вже перед на початком вебінару, яка це кількість, ну там приблизно, я б моє особисте відчуття, що десь їх ну, в два рази, напевно, менше реальних компаній, які реально здійснюють діяльність. Тобто це, знову ж, щоб ви розуміли, це не банківський сектор, де прихід чи вихід одного учасника на ринку, це вже становить новину. В нас, в принципі, кожного дня десятки компаній або здають ліцензії та виключаються з реєстру, однак це не має суттєвого впливу на ринок. Щодо от важливого питання, яке завжди задають, стосовно тенденції. Чи будуть ще далі покидати гравці ринок, чи будуть нові заходити? Ну, в принципі, тенденція, вона залишається незмінною після того, як до Нацбанку перейшов цей ринок. Нагадаю, що це було з липня минулого року. Тенденція залишається незмінною, неактивні гравці покидають ринок. В принципі, вони поки що покидають ринок самостійно, як ми бачимо. От, наприклад, за 9 місяців регулювання Нацбанку у нас немає жодної нової страхової компанії чи нової кредитної спілки. В той же час понад 10 страхових чи кредитних спілок покинули ринок через з різних причин, здебільшого це є неактивні компанії, знову ж таки. На ринку фінансових компаній відбувається двосторонній процес. Компанії включаються в реєстр, виключаються з реєстру, отримують ліцензії, здають ліцензії, там абсолютно живий процес, але загальне сальдо, так би мовити, теж більше компаній все ж таки здають ліцензії. Я розумію, що їм немає сенсу їм здавати продовжити діяльність, оскільки вони не є активними гравцями на ринку. Зокрема, про важливий такий аспект, можливо, бачили, знову ж таки, хто слідкує за новинами, дуже часто компанії здають ліцензії на гарантії зараз. Чому це відбувається? В Нацкомфінпослуг ще коли Нацкомфінпослуг була регулятором небанківського фінансового ринку, прийняла постанову, якою затвердила вимоги до нормативів компаній, які надають гарантії. Ця постанова набрала чинності вже коли Нацбанк став регулятором, вже Нацбанк слідкує за її виконанням цієї постанови. І ми бачимо, що дуже багато компаній, вони в принципі не виконують ці нормативи. І коли колеги з департаменту нагляду надсилали їм запити стосовно того, чи планують вони проводити діяльність, свої показники у відповідність до нормативів, вони відповідали зазвичай, що вони в принципі діяльність надання гарантій не здійснюють і анулюють ліцензію. Тому це такий, знову ж таки, живий процес, компанії самі здають цю ліцензію. Нацбанк до них звернувся, вони побачили, що їм ця ліцензія не потрібна, так і колись отримали всім от заодно. Там компанії дуже багато отримали зразу 4 ліцензії, всім скопом, але здійснюють діяльність реально там з однієї, за одним або двома напрямками. От, тобто це, в принципі, така загальна тенденція. Хотілося б також сказати трошки про от зміни, які були. Не дарма, от ми сьогодні організували, колеги організували цей вебінар. У нас, насправді, на минулому тижні були достатньо багато змін до саме нормативних актів Нацбанку. Зокрема, навіть так, я повернусь трошки назад, у нас, в принципі, нормативних актів досить багато нових. Там є і акти по Фінмону, затвердилися минулого року. В лютому була прийнята постанова про застосування заходів впливу. І ще документи є по нормативні акти по фінансовій звітності. Але мене, звичайно, як представника департаменту ліцензування, в першу чергу я би хотів зосередитися саме на тих документах, які стосуються саме ліцензування. Отже, от минулого тижня була Нацбанком затверджені свої власні ліцензійні умови замість постанови Кабінету міністрів 913. Ці ліцензійні умови вони поширюються на ті небанківські установи, які надають послуги. Це або страхові компанії, кредитні спілки, позики, гарантії, факторинг, лізинг, фінансовий лізинг.
цілому зразу хотілося б там заспокоїти, бувало вже деякі питання, заспокоїти ринок, що суттєвих змін насправді ми не внесли. По суті, ті підходи і принципи, які закладалися на Нацкомфінпослуг, вони залишились, але ми усунули певні юридичні неузгодженості в цьому документі і встановили певні додаткові норми, які спрощують, на наш погляд, і покращують регулювання. Про що йде мова? По-перше, на що б я хотів звернути увагу, на порядок подачі документів. Ми змінили порядок подачі документів. Якщо раніше потрібно було подавати документи виключно в паперовій формі. В грудні ми затвердили нову постанову, яка дозволила, в принципі, на період карантину подавати документи в електронній формі з кваліфікаційним електронним підписом. Зараз саме для ліцензії ми впорядкували порядок подачі документів. Так, у нас є два варіанти. Перший і найбільш рекомендований, який ми з нашого боку. Ми дуже зацікавлені в розвитку взагалі електронного документообігу в цілому і в Україні в цілому, зокрема в фінансовому секторі. То перший варіант абсолютно реальний, можливий подавати документи в електронній формі з засвідченням кваліфікаційним електронним підписом на пошту Нацбанк. Другий варіант залишається, класичний варіант подавати документи в паперовій формі, але він менш зручний, оскільки навіть якщо ви подаєте їх в паперовій формі, ви все одно повинні подати також відскановані документи на флешці. Теж сподіваюся, що всі розуміють, карантин зараз, в Нацбанку у нас теж є вимоги, обмеження щодо виходу на роботу, у нас є дистанційне чергування людей, вони змушені виходити час від часу на роботу. І, на жаль, паперові документи, коли до нас доходять, це затягує процес, як для ринку, так і для нас. Тому дуже просимо, закликаємо використовувати електронний документообіг, подавати документи в електронній формі. Це, я думаю, що це буде зручно для всіх. Також в ліцензійних умовах визначено порядок відкликання ліцензії за власним бажанням. Достатньо актуальне питання. Раніше це не було прописано. Ми в цілому керувалися виключно нормами закону і здоровим глуздом. Проте питання, логічні питання виникали у представників ринку щодо форми подачі заяви, щодо строків розгляду. Не було зрозуміло. Наразі ми це урегулювали. Тому, в принципі, порядок 30 днів. Протягом 30 днів ми розглядаємо такі документи, необхідно звернутися на заявою. Все, в принципі, просто, але питань вже повинно бути менше. Скасували вимогу подавати аудійовану фінансову звітність для отримання ліцензії лізингодавцями, юридичним особам, які не є фінансовими установами, але надають послуги з фінансового лізингу. Дійсно, у нас було декілька випадків, коли ринок нам, представники ринку, давали фідбек, що цьому абсолютно немає жодної логіки, оскільки для лізингодавців немає вимог до капіталу на даний момент. Тому вони подавали, згідно з минулими нормами, подавали фінансову звітність. Необхідно було замовляти аудит, часто це дорогий аудит, який, в принципі, це як бумажка для бумажки було. Тобто вони їх надавали, ми, на жаль, повинні були їх вимагати, але зараз ми цю вимогу скасували. Сподіваюся, що це для лізингодавців буде спрощення. В цілому, там ще є ряд змін, але в цілому всі інші ліцензійні умови лишились без змін. Нагадаю, що над новими ліцензійними умовами, які вже суттєво змінять ландшафт, ми працюємо, приймемо їх згодом. Я сподіваюся, що найближчий час ми опублікуємо їх для громадського обговорення. Далі, важливіші зміни були стосовно видачі валютних ліцензій для компаній, які мають або планують отримувати валютні ліцензії, теж відбулися достатньо важливі зміни. По-перше, ми, знову ж таки, гармонізували наше внутрішнє законодавство, наші підзаконні нормативні акти Нацбанку, гармонізували з новими вимогами закону про фінансові послуги. По-перше, вони затвердили окреме положення про порядок видачі ліцензії на торгівлі валютними цінностями, це ліцензія на обмін валют, грубо кажучи. Якщо раніше у вас була ліцензія на здійснення валютних операцій, то тепер у вас стала ліцензія на торгівлю валютними цінностями. Звертатись заново, знову ж таки, не потрібно за переоформлення ліцензії. Переоформленням будуть займатися Нацбанк автоматично. Тобто тут теж переживати про це не треба. Ключові вимоги до ліцензіатів, перелік документів та умови отримання ліцензії не зазнали суттєвих змін. Проте є спрощення до капіталу. І так, якщо раніше вимога до капіталу була така, що необхідно мати 5 мільйонів гривень з самого початку, незалежно від кількості структурних підрозділів, і на кожні
додаткові 50 структурних підрозділів, треба було підтверджувати для Нацбанку ще додатково 5 мільйонів гривень. Цю вимогу ми скасували, не бачимо в неї великої ризиковості, і залишили все ж таки, що якщо у вас є обмін валют, незалежно від кількості структурних підрозділів, розмір власного капіталу, вимога власного капіталу становить 5 мільйонів гривень. І змінили строк розгляду пакетів документів. Якщо раніше це було 2 місяці, то ми його знову ж таки гармонізували з законом про фінансові послуги, і строк на даний момент буде вже 30 робочих днів. Можна збільшити ще до 30 робочих днів. І також був ряд змін до видачі інших валютних ліцензій. Теж коротко скажу, що були зменшено вимоги до... Одні зменшення, насправді, по валютних вимогам. Для переказу коштів в іноземній валюті зменшена вимога з 10 мільйонів до 5 мільйонів власного капіталу. Для інших валютних операцій з 15 до 10 мільйонів гривень. Для надання кредитів залучення фінансових активів залишилось без змін, це 100 мільйонів гривень. І ще ряд інших змін було затверджено. Також, що важливо, була певна неузгодженість, яка викликала великі проблеми на практиці стосовно ліцензування деяких видів діяльності. І ані ринок, ані наші нормативні акти, на жаль, не могли дати пряму відповідь на те, чи потрібно одержувати ліцензію, валютну ліцензію на здійснення тих чи інших операцій. І це ми врегулювали. І тепер не ліцензується діяльність із страхування, крім страхування життя. В принципі, щоб не було ні у кого сумнівів, страхування, крім страхування життя, на це ліцензія не видається валютна. Не видається валютна ліцензія на здійснення операцій факторингу та переходу прав вимоги, пов'язаних з цим зобов'язанням. Знову ж таки, унормували цю проблему. Розрахунки за такими операціями повинні проводитися виключно в гривні, але якщо були якісь валютні кредити, по ним переходять права вимоги до іншої компанії, то ці операції не потребують валютної ліцензії. І, в принципі, ми її не видаємо. Також серед важливої технічної зміни те, що встановлено для небанківських фінансових установ право не подавати для отримання ліцензії чи взагалі в процесі розгляду для виконання ліцензійних умов документи, які вже подавались до Нацбанку для внесення цієї юридичної особи до державного реєстру, для отримання ліцензії на переказ коштів тощо. Тобто, в принципі, теж був такий фідбек, я неодноразово його чув про те, що компанії вимушені одні й ті ж самі дані подавати і по ліцензії на переказ коштів, і по ліцензії на валютні операції, і по іншим ліцензіям. Ми це спробували зараз унормувати, будемо дивитися, як буде працювати на практиці, але, в принципі, правило таке, що вже немає необхідності там фінансову звітність подавати по кілька разів. Один раз подали її, вона є актуальною, все більше подавати не потрібно. Там є певні технічні нюанси, але в цілому, сподіваюся, це теж корисно буде для ринку. І наостанок, що б я хотів сказати, коротенько про основні проблеми, з якими ж ми стикаємося як департамент ліцензування, що ми бачимо, про що ми багато говоримо, це про структури власності. Також з дня на день буквально плануємо нарешті затвердити положення про структуру власності надавачів фінансових послуг. Я сподіваюся, що всі давали свої зауваження, пропозиції, коментарі. Ми їх дуже багато розглядали, врахували конструктивні зауваження і з дня на день плануємо опублікувати їх. На це я звертаю особливу увагу. Всім компаніям треба буде перевірити, наскільки їх структура власності відповідає вимогам до прозорості. Бо насправді проблема велика. Проблема тут велика. От колеги з управління страхових компаній вони підрахували, що близько половини страхових компаній мають непрозору структуру власності. На інших ринках теж ситуація, вона залежить від ринку до ринку, але от до прикладу, можу сказати, що ми проаналізували, наприклад, топ-50 компаній, які за обсягом кредитів, за сумами укладених договорів за 2020 рік, і, наприклад, з компаній, які надають послуги з факторингу, 20 мають відверто непрозорі структури власності. Що я розумію під відверто непрозорими, це циклічна структура власності. Перше, це коли в особи є власник, а власником цієї компанії володіє сама ж ця фінансова компанія. Тобто тут і неможливо встановити кінцевого бенефіціарного власника. Абсолютно типова схема. Це футбольні команди, коли умисно розбиваються власники
компаній на 11 чи більше гравців футбольних, на 11 чи більше осіб, у яких у кожної з якої менше, ніж 10%. І жодна з цих осіб не потребувала погодження статутності. Це теж відверто непрозорі структура власності. І третій, трошки менш поширений, але теж є, це використання офшорних компаній. Також ми бачимо деякі фінансові установи, в яких власниками є офшорні компанії, за якими ми не бачимо, хто в них є власником цієї компанії. Тут хотів би навести один цікавий приклад стосовно, цей приклад входить в мій особистий топ, стосовно того, до яких дій вдаються певні особи для того, щоб намагаються прикрити реальних власників або завести якісь кошти сумнівного походження в фінансовий сектор. Ми публікували цю новину також на нашому сайті. Це стосовно особи, яка згідно з документами, які вона нам подавала, особа передбачила пандемію коронавірусу. В чому тут суть? Компанія звернулася до нас за отриманням ліцензії на переказ коштів. Для отримання ліцензії на переказ коштів необхідно підтвердити джерела походження коштів для формування статутного капіталу – 5 мільйонів гривень. І особа показала ці 5 мільйонів гривень з продажу антисептиків, масок, інших товарів медичного призначення у червні минулого року. В принципі, може бути. Дійсно, попит на це був почався дуже великий. Може бути, немає питань. Але ми всі розуміємо, що для того, щоб щось продати, це треба або виготовити, або купити. І ось коли ми задали додаткове запитання до заявника, звідки взагалі взялися ці маски, антисептики і так далі, то він нам повідомив про те, що він їх закупив в 3-4 кварталі 2019 року за готівкою. Звичайно, ніяких чеків не було, документи не зберігалися і так далі. От, як ми бачимо, такий типовий підхід, коли все ж таки немає чим підтвердити джерела походження коштів, ми розуміємо, що це гроші абсолютно сумнівного походження, але в цьому випадку ще він казав, що він закупив маски, антисептики в 3-4 кварталі, коли пандемії коронавірусу ще й не пахло. Тому це теж такий цікавий випадок, до яких вдаються представники ринку, на жаль, недобросовісні. От, підсумовуючи, хотів сказати, що до добросовісних представників фінансового ринку, я сподіваюся, що жодних проблем ми не повинні, не плануємо створити жодних проблем, жодних додаткових навантажень. В принципі, як ми бачимо, навіть вимоги до капіталу зменшуються. Десь ми плануємо щось ще на майбутнє в ліцензійних умовах, якісь вимоги спрощувати, якісь вимоги, можливо, підсилювати, буде більш збалансований ринок. Ми сподіваємося, що він буде відповідати інтересам всім і держави, і представників ринку, і споживачів фінансових послуг, що є дуже важливим. Наостанок, завершу вже свою коротеньку таку презентацію невеличку, хотів би сказати, знову ж таки, про зворотній зв'язок, дуже важливо. Комунікація з представниками ринку для нас дуже важливою, тому, власне, я сьогодні тут, ми постійно виступаємо на інших конференціях, ми закликаємо вести діалог з Нацбанком, абсолютно відкриті. І у нас на сайті є такий віджет запитати про ліцензування, на який ми теж, якщо у вас виникають якісь питання, якщо залишиться питання після цього вебінару, можете подавати свої питання через цей віджет. З питань стосовно розгляду пакетів документів, якщо якісь незрозумілості або сумніви в тлумаченні тому чи іншому питань ліцензування, то теж заохочуємо використовувати. Ми бачимо, що компанії їх використовують, але часто, на жаль, немає зворотнього зв'язку з боку компанії. Така міскомунікація, вона нікому нічого гарного не приносить. Тому ми завжди за прозору, відверту, конструктивну комунікацію. На цьому я свою коротеньку презентацію завершую. Спасибо, Вадим. Буду рада відповісти на ваші запитання. Да, спасибо огромное. Вот, очень понравилось мне, особенно вот этот случай про антисептики. Это нонсенс какой-то, да, в Европе им бы штраф дали бы и заблокировали бы их. Вот, вообще очень интересно работают ребята. Вот, и как раз наша цель и задача, действительно, вы правы, коммуникации с рынком и делать рынок таким, скажем так, как в Европе, цивилизованным, открытым, прозрачным, и чтобы не было вот таких вот историй, о которых вы рассказали.
сказали как пример. Друзья, участники нашей встречи, прошу, пожалуйста, пишите в чате ваши вопросы. С какой целью мы пишем в чате? Чтобы задокументировать вопросы, и мы увидим, благодаря этому, какие самые популярные вопросы, что больше всего волнует игроков рынка, да? Зная, что больше всего волнует, мы можем акцентироваться в будущем на данных темах. Поэтому, пожалуйста, пишем в чате ваши вопросы, и Вадим сейчас будет на них отвечать. Прошу всех в чат, прошу писать вопросы. Я вижу все микрофоны. И у меня есть первый вопрос. Это спросили наши члены сообщества, которые не смогут присутствовать на этой встрече сегодня. Вот. Вопрос был о лицензировании коллекторских компаний. Вот. Этот вопрос интересен и для банков, и для лизинговых компаний. И на данный момент закон подписан, но нет четких правил, которые знают игроки. Да? Может, они есть, но игроки их не знают. И есть ответственность. Да? Вот, если они сделают нарушение, то будет у них ответственность. Вот, прокомментировать можете, пожалуйста? Да, да, спасибо. Действительно, вчера, буквально вчера президент подписал закон. Закон будет опубликован, я надеюсь, очень в ближайшее время, быстро. И потом через 3 месяца будет уже введен в действие. Тут я бы отдельно сказал, что мы планируем ряд коммуникаций с Нацбанка по этому вопросу. Какие основные моменты я бы выделил? Во-первых, то, что уже сразу, как только он будет опубликован, то коллекторам будут применяться требования к соблюдению этического поведения. Там, личные встречи в дневное время исключительно по согласию с должником, там, встречаться не более 2 раз в сутки, взаимодействовать только в выходные и праздничные дни и так далее. Там ряд требований, это в переходных положениях закона. Они уже вступают в силу прямо сейчас. Есть вопросы действительно, кто в течение этих 3 месяцев будет за этим следить, на самом деле, потому что они пока еще в реестры Нацбанка они не будут включены. Действительно, хороший вопрос. Тут будем смотреть, будем коммуницировать и смотреть на практику, как она будет действовать. Что касается именно реестра, да, то мы в течение 3 месяца мы создадим публичный реестр. Вот. Закон опубликуется, мы уже над ним начали работать. Закон опубликуется, в течение 3 месяца мы создадим этот публичный реестр коллекторских компаний, в котором все субъекты должны будут зарегистрироваться. Те, которые осуществляют коллекторские функции в интересах другого лица. Тут я тоже акцентирую внимание, что если коллектор, если финансовая компания, она на себя выкупает задолженность и уже сама осуществляет взыскание, то здесь коллекторская, включаться в реестр не нужно. Это только в том случае, если коллекторские компании в интересах третьих, в интересах банков, либо финансовых учреждений, небанковских, осуществляют такие действия. И вот через 3 месяца после того, как Нацбанк создаст свой реестр, мы опубликуем нормативную базу соответствующую, и в течение месяца после этого все коллекторские компании должны будут подать заявление с целью их включения в реестр. Банкам и финансовым учреждениям будет запрещено работать с компаниями, которые не включены в этот реестр. То есть и банки, и финансовые компании будут обязаны информировать потребителя про право привлечения коллектора. Они должны будут обязаны информировать об этом потребителя. И Нацбанк тоже. Они должны будут передавать информацию в Нацбанк о том, вот, какие коллекторские компании они привлекают для осуществления этой деятельности. И более того, банки и финансовые компании будут обязаны следить за соблюдением требований к этичному поведению. И если коллектор, вот как там правило, дважды в течение года нарушает требования к этическому поведению, то финучреждение будет обязано разорвать с такой компанией договор. За нарушение требований, вот по последствиям, то за нарушение требований к коллекторским компаниям Нацбанк уже будет применять либо штраф, как, наверное, там, скажем так, предупреждение, штраф або исключение или исключение из реестра коллекторских компаний. Для банков тоже, для банков, если банки будут привлекать компании, которые исключены в реестре, к ним тоже будут применяться штрафные санкции. Там по суммам нужно смотреть, я так сходу не вспомню, но в законе не прописано, достаточно существенно. То есть в целом механизм широкими мазками где-то такой. Понятно. Как оно будет на практике работать, опять-таки,
Так, будем спасибо. Смотреть. У нас тут приходят вопросы, много вопросов, поэтому давайте будем так максимально лаконично на них отвечать, потому что, как я понимаю, да. уже вошли наши участники во вкус и начали писать вопросы. Это очень хорошо. Значит, Павел Поляков задает нам вопрос. А можно ли одновременно подать документы на внесение в реестр финансовых учреждений и на получение лицензии? Да, тут вопрос... как бы вопрос логичный и понятный, ответ на него абсолютно простой и четкий. Да, можно. То есть закон еще с закон про СПИД с июля разрешил. Это два отдельных пакета документов, но их можно подавать одновременно. Мы их рассматриваем, если там все окей и в том пакете, то мы одновременно включаем и в реестр, и выдаем лицензию. Отлично, продуктивно. Дальше. А тот же Павел спрашивает, при регистрации финансового учреждения, какие документы необходимо предоставлять для подтверждения источника происхождения средств, которые использовались для наполнения уставного фонда? Да, смотрите, тут нужно различать. Если для регистрации финучреждения, как такового, само по себе, сейчас требований нет. То есть требований к подтверждению источников сейчас нет. Мы собираемся их внедрить со временем, пока что их нет. Где у нас сейчас есть необходимость подтверждать источники? Оно есть, если вы хотите получить лицензию на валютные операции, либо на перевод средств. Если там документы, документы нужно, это там есть, нужно посмотреть детально сами постановления. Но, грубо говоря, документы, которые объясняют договоры, налоговые декларации, подтверждающие, что были оплачены налоги, акты приема, передачи и так далее. Вот все документы, которые подтверждают действительно, что у вас законные, понятные источники происхождения средств. И третий момент, когда нужно подтверждать источники, это случаи согласования существенного участия. Тут тоже зависит от случая к случаю, но если меняется участник финансовой компании, то тоже нужно подтвердить источники происхождения средств. Нужно подтвердить, точнее, не источники происхождения средств, нужно подтвердить наличие средств. Там тоже есть нюансы. По источникам происхождения средств, опять-таки, это нужно для лицензии на валюту и на перевод средств, и мы в дальнейшем планируем еще требования распространить и на все остальные другие финансовые компании. Спасибо. Надеюсь, что ответил, да. Тут. Да, да, спасибо. Я тут на двух каналах работаю, мне на Facebook начали вопросы писать тоже. Вот поэтому у меня будет и здесь чат, и Facebook. Значит, тут есть, зачитаю, потому что я вопросы все зачитываю, ничего не выпускаю. Вот Лиза спрашивает, переказ коштів, чому так мало наданих лицензій за минулий рік? Кажуть, що предвзятий розгляд. Это такой риторический вопрос, то есть давайте максимально коротко ответим. Я на этот вопрос частично ответил уже ситуации с коронавирусом, то есть, вряд ли можно сказать, что это предвзятое рассмотрение, когда откровенные сомнительные источники показывают нам, как с целью введения компании на рынок. Вот это основная причина, по которой мы отказываем в выдаче лицензии. Это во-первых. А во-вторых, по переводу средств не так много и заявителей. То есть заявители к нам обращаются, мы выдавали. Я сейчас, у меня статистика не владею, к сожалению, там конкретно кому мы выдавали, но выдавали. То есть нельзя сказать, что их не было. Мы выдавали лицензии, кому-то выдавали, кому-то отказывали, но в целом не такой уж большой поток. Вот сейчас, на самом деле, мы видим, буквально на прошлой неделе зашло аж 4 заявителя на лицензию. Будем смотреть. У нас тоже есть, на самом деле, участники вебинара, товарищи, которые хотят получить лицензии, я вас приветствую, я помню, регистрировались, задавайте вопросы, может быть, у вас есть вопросы по получению лицензии, что-то интересное, напишите нам в чате. Дальше вопрос, Анна Марко, есть ли понимание стратегических видов деятельности планов по ним, например, пересмотр концепции лицензирования для страхового бизнеса, чтобы усилить поддержку при ковид? Интересный вопрос. Да, давайте на две части я бы его разбил. Первое, по пониманию стратегических видов деятельности. Да, однозначно они есть. Их можно увидеть в целом. Мы их заложили в проект закона про финансовые услуги, который опубликован на сайте. Те же самые, на самом-то деле, виды деятельности, грубо говоря, остаются. Это страхование, это деятельность по привлечению средств от физических лиц и от юридических лиц, это деятельность по выдаче займов, факторинг, финансовый лизинг, лицензии, гарантии. Все в целом то же самое. И, грубо говоря, там, где-то мы собираемся
ослабить требования к капиталу, на самом деле, тоже посмотрите, в проекте закона где-то требования чуть-чуть увеличиваются, где-то чуть ослабляются. Мы собираемся упростить требования к привлечению средств. Если сейчас нельзя, очень строгие требования к привлечению средств финансовыми компаниями, то мы собираемся их упростить. Вот, то есть в целом так. Если, переходя ко второй части вопроса, то тоже стратегические вопросы, стратегическое видение мы закладываем в отдельные законы. Закон про страхование, который тоже был недавно зарегистрирован в проекте в Верховной Раде. И отдельно подготовили также проект закона про кредитные союзы. Там в целом достаточно много разных вещей. В частности, планируем перейти от видов лицензий к классам лицензий по страховым, перейти от того, что у нас сейчас выдаются отдельно лицензии на каждую финансовую услугу к одной лицензии. Планируем лизингодателей, которые сейчас не являются финансовым учреждением, тоже их приравнять к финансовым учреждениям. То есть там, в принципе, достаточно много. По конкретному вопросу пересмотреть концепцию лицензирования для страхового бизнеса, чтобы усилить поддержку при ковиде. Но тут, к сожалению, я сейчас не готов на этот вопрос ответить. Я скажу прямо, то есть это немножко, эта сфера по страховым у нас отдельное управление занимается. Но в целом, конечно, ребята работают. Я вот опять-таки заохочу, как-то говорится, обращаться у нас на сайте, задавать вопросы, брать участие в нашей дискуссии, опять-таки, с профильными департаментами по надзору, по лицензированию страховых компаний. Время от времени их проводим, поэтому будем задавать проводить вопросы. Больше. Вопросов много, будем проводить больше. Так, интересный вопрос, Вадим. Так, читаю с телефона. В прошлом году из лицензии на предоставление гарантий и поручительств убрано поручительство. Может ли финансовая компания все-таки предоставлять услугу поручительства, имея лицензию на предоставление гарантий, понимая, что это финуслуга, а исключительной деятельностью финкомпании является оказание финуслуг? Да, это очень хороший вопрос на самом-то деле. Спасибо, что его задали. Действительно, есть сейчас недоурегулированность, я бы так сказал, в этом вопросе. Да, действительно, финансовое учреждение имеет право оказывать исключительно финансовые услуги и услуги, связанные с финансовыми услугами в случаях, определенных законом. Поручительство исключили, получается, из списка финансовых услуг. Это теперь не финансовая услуга. Вот тут нужно, вот опять-таки, я бы посоветовал в данном случае действительно обратиться в Нацбанк за официальным разъяснением, потому что к нам обращаются по подобным вопросам. Тут нужно в деталях рассматривать каждую конкретную ситуацию, потому что с одной стороны мы видим, что есть действительно не прямая норма закона, которая говорит о том, что исключительно финансовые услуги, но с другой стороны мы видим здравый смысл, и тут нужно вот его соотносить. Есть эта проблема, мы ее знаем, и на будущее в законе, опять-таки, про финансовые услуги мы планируем все-таки разрешить финансовым учреждениям предоставлять и другие нефинансовые услуги за исключением деятельности в сфере производства и торговли. Поэтому это будет решена проблема. Сейчас действительно спорный вопрос. То есть я тут не хочу давать однозначный ответ. Здесь нужно смотреть действительно на и характер деятельности, которую вы осуществляете по поручительству, и массу других связанных вещей. Ну, спасибо, хороший вопрос. Хороший. А вот продолжение вопроса. Есть возможность открытого диалога с НБУ по этим разъяснениям? С кем и как? Однозначно, конечно. Возможность открытого диалога, то, что я говорил, у нас на сайте есть виджет «Запитати про ліцензування». Там можно либо задать вопрос по техническим вопросам, либо попросить организовать встречу. Мы, как правило, мы встречи организовываем. Я вот не помню, честно, чтобы мы отказывали в организации встречи. Мы это действительно очень понимаем. Но если вопрос касается действительно проблемного вопроса, на который есть какие-то сомнения, то однозначно мы организуем встречи. Поэтому обращайтесь. Опять-таки, поощряю всех. Хорошо, спасибо. Дальше вопрос такой, дай Бог его прочитать. Вітаю. Чи буде НБУ змінювати ліцензійні умови, об'єднуючи ліц умови на Нацкомфін та постанов 80 та 297, бо будь-яка зміна потребує багато однакових пакетів документів?
КАСІ, він застарів, яка його суть? Чи будуть однакові умови до всіх учасників фінринку по структурі та походженню коштів? Якщо КІФ у структурі власності, чи змінять, що КУА є власником істотної участі? А додатки до 297 і 80 постанов, наприклад, відкриття рахунку в банку, на що НБУ треба ця інформація? На що вам треба ця інформація? Так, Богдане, бачу ваше запитання. Дякую дійсно за питання. Постараюсь не забрати дуже багато часу, бо тут можна дуже багато дійсно про це говорити. Чи буде НБУ змінювати ліцензійну умову, об'єднуючи відсумовано з конфідпослуг та постанови 8087? В принципі, ми розглядаємо такий варіант. Ми дійсно плануємо все це уніфікувати, ми розуміємо. До нас часто справедливо є закиди з точки зору, що у нас дуже багато нормативних актів. Ми все ж таки, ми стратегічно, як я казала про стратегічні наші бачення, ми плануємо все ж таки це більш-менш уніфікувати. Наскільки це швидко буде? Ну, на жаль, це не відбувається дуже швидко. І стосовно другої частини, будь-яка зміна потребує багато однакових пакетів документів. Те, про що я говорив під час зустрічі, якраз в 297-му постанову ми внесли зміни з 1 квітня вони пакети документів, якщо вони вже подавалися до Нацбанку, і Нацбанк їх перевірив, і ця інформація є актуальною. Знову ж таки, так звертаю увагу, подивіться, дійсно там... Я дуже сподіваюся, що питань буде набагато менше з цього приводу, і що більшість, якщо не всі документи, можна буде подавати лише один раз. То треба подасте один раз документи по 80-й постанові, наприклад, по інше просто треба буде подати клопотання, сказати, що ці документи вже подавалися. Сподіваюся, що це дійсно на практиці піде, сподіваюся, як воно буде працювати. Наступне питання таке... теж близько до філософського КІС. Застарів, яка його суть? Ну, КІС – це, власне, є, це Державний реєстр фінансових установ, він застарів. Ми це теж розуміємо. У нас є по цьому теж багато ідей. Ми плануємо взагалі зараз ініціювати таку можливість синхронізувати КІС і єдиний державний реєстр, щоб дані, в принципі, з державного реєстру, вони автоматично передавали з Державного реєстру фінансових установ і навпаки. Ми з Державного реєстру фінансових установ передавали дані в ЄДРПУ. Це, на жаль, питання не одного місяця і, можливо, навіть не одного року, але дійсно я абсолютно не розумію цього надзвичайно великого технічного формального навантаження як на представників ринку, так і на Нацбанк, власне. Бо ми формально розглядаємо, особа включається в єдиний державний реєстр, змінюється керівник в неї. Окрім того, що вона подає документи до державного реєстратора, і ще треба той самий пакет документів подати в Нацбанк. Ми його дивимось. Може бути якась там одруківка звичайна, десь там помилка в букві, в літері і так далі. Ми починаємо вести переписку. Вона нікому абсолютно не потрібна. Коротше, це те, що дійсно наболіло і вам, і нам. Дуже сподіваюся, що ми, знову ж таки, до цієї автоматизації дійдемо, і що набагато спростимо питання документообігу як для ринку, так і для нас. Чи будуть однакові умови для всіх учасників фінринку? Коротко скажу, що вони не будуть однакові, вони трошки різні, знову ж таки, залежно від ризиковості тої чи іншої фінансової послуги. Там по переказу коштів можуть бути одні вимоги, по валютним операціям інші, там дійсно можуть бути різні. Щодо походження коштів, то все ж таки ми плануємо уніфікувати. Ну, походження коштів, мета, знову ж таки, всі повинні зрозуміти, мета, ми не повинні допускати фінансовий сектор коштів сумнівного походження, коштів від фінансування, отриманих від легалізації злочинних коштів, фінансування тероризму і так далі, тому подібне. Це основна мета, тому тут ми, в принципі, будемо уніфіковано підходити. Джерела походження коштів, вони повинні бути підтверджені. Не повинні подаватися документи, які містять ознаки фіктивності, там якісь фіктивні ознаки фіктивних договорів, якісь там накрутки, там купив, продав, ну багато схем цих. Тому ми по походженню, скоріше, уніфікуємо. По КІФам у структурі власності, давайте з вами окремо проговоримо дуже такий технічний момент. Да, коротка відповідь, да, ми по структурі власності, якщо є КІФ в структурі власності, теж вносимо зміни. І знову ж таки, дивимося на суть,
по суті, ми повинні зрозуміти, хто дійсно є бенефіціаром і хто здійснює контроль над цією особою. Оскільки ми розуміємо, що за плашками часто можуть, чи за пайовими фондами можна сховати реальних власників. І додатки, наприклад, відкриття рахунку в банку, наче не буде треба ця інформація. Що тут мається на увазі? Відкриття рахунку. Ну, Нацбанку, знову ж таки, ми йдемо до спрощення. Ми дійсно багато, наприклад, спрощуємо, ми вже не вимагаємо, плануємо спростити вимоги до бізнес-планів, насправді, з часом. Ми це бачимо. На що нам буде треба ця інформація? Коротка відповідь. Ми повинні розуміти повністю бізнес. Навіть не повністю. Ми повинні в розумних межах розуміти, в чому суть бізнесу. Ми повинні розуміти, що компанія планує здійснювати реальний бізнес, а не використовувати її в незаконних цілях. Ми повинні розуміти, що джерела походження коштів є законними. Ми повинні розуміти, що компанія буде захищати права споживачів. В цілому так. От, я думаю, що Богдан, ми з вами, в принципі, можемо на зустрічі, яка буде там пізніше, окремо проговорити. Я бачу, у вас дуже багато питань. Так, да, Богдан, да, от давайте на зустрічі проговоримо, тому що зараз будемо ваші питання обсуждати здесь весь вебінар. Так, зустріч має, Богдан, готовьте питання всі. Вот, обязательно приходите. Дальше вопрос интересный у нас от Дмитрия. Які санкції будуть застосовуватися до компаній, які не захочуть привести структуру власності до нових вимог? Ох, інтересний вопрос. Да. Ну, дивіться, тут алгоритм виглядає як? У нас буде спочатку певний перехідний період, спочатку 2 місяці, протягом якого компанії повинні подати документи Нацбанк, сказати, що або їх структура власності відповідає вимогам, або сказати, що ні, не відповідає, але ось наш план, і ми його виконаємо. І потім через 6 місяців вже ми будемо слідкувати, чи компанія виконала цей план. Знову ж таки, якщо компанія не захоче привести структуру власності до нових вимог, знову ж таки, буде певний алгоритм. По-перше, ми завжди, які компанії не виходять на жодний діалог з нами, то ми, по-перше, визнаємо структуру власності непрозорою і даємо можливість компанії виправити ситуацію. Там, і даємо якийсь певний строк, будемо давати строк для усунення цієї невідповідності. І якщо протягом цього строку компанія не приведе структуру власності до у відповідність, то ми будемо анулювати ліцензії. Тут, я думаю, що це, говоримо про це зараз прямо, алгоритм такий дійсно. Якщо компанії не захочуть привести структуру власності, будемо анулювати ліцензії і виключати компанію з реєстру. Логично, на самом деле. Далее вопрос, вот Павел уже третий вопрос задает. Изменились ли требования к помещению финкомпании? Нужно ли подавать какие-то дополнительные документы? Нет, ничего не поменялось, опять-таки. Там, возможно, нужно будет посмотреть внимательно, потому что там какие-то технические вещи еще правились, но, насколько я помню, к помещению финкомпании сейчас изменений не было, к требованиям. Хорошо. А далее Марина Немкова, вот вопрос такой комплексный. Изменились ли требования для получения разрешения работы на украинском рынке платежных систем нерезидентов? Слышала, что НБУ хотел ослабить требования, поскольку системы уже лицензированы в странах их местонахождения. Ну давайте на него, а потом на второй вопрос. Да. Пока нет. Краткий вопрос, пока нет, но планируем. Конечно, мы планируем не то, что ослабить, мы планируем урегулировать этот вопрос, потому что все знают, что текущий закон о платежных системах, он был принят давно, он уже морально устарел, и, ну, будем откровенно говорить, что там неудобен. То есть компания приходится изощряться, чтобы находить какие-то легальные пути деятельности в Украине, хотя у них абсолютно прозрачная, понятная деятельность, просто она не вписывается в текущее регулирование. И сейчас мы активно и ведется обсуждение по проекту закона о платежных услугах. Он уже был принят в первом чтении в Верховной Раде. Сегодня должен был рассматриваться на комитете, к сожалению, не рассмотрели его сегодня на комитете ко второму чтению, но очень ждем, чтобы его наконец-то рассмотрели во втором чтении уже и приняли закон в новой редакции. И, конечно же, это будет большой шаг для всех платежных систем, будут изменения. Помимо этого, действительно, мы также работаем в рамках текущего закона о платежных системах. Мы
на самом-то деле время от времени какие-то ослабления уже принимаем. Они какие-то более косметические, к сожалению, не радикальные, но мы их принимаем. И там тоже следите за апдейтами, следите за нормами. То есть время от времени изменения в положении по платежной системе тоже принимаются. Дальше второй вопрос от Марины, продолжение, собственно говоря. Вопрос касательно подачи пакета документов в НБУ для получения разрешения. Вы упоминали, что лучше через электронный документооборот, используя ЕЦП. Как быть с нерезидентами? А как им лучше подать документы? Спасибо. Вот это хороший тоже спасибо, очень хороший вопрос. Да, для резидентов, конечно же, это через ЕЦП, через квалифицированную подпись лучше подавать. Для нерезидентов, да, к сожалению, сейчас у нас проблема такая, она больше в компетенции, мне кажется, Министерства юстиции. У нас сейчас нету, к сожалению, международных соглашений, которые признают электронные цифровые подписи нерезидентами, которые выданы за рубежом. А как лучше подать документы? Тут сложно сказать вам, я думаю, что нужно смотреть в каждом случае индивидуально. Как пример, мне кажется, что это можно сделать, можно найти доверенное лицо в Украине, у которого есть КЭП в Украине, и оно может, это доверенное лицо, физическое лицо, может подать документы от имени нерезидента. То есть нерезидент выдаст какую-то доверенность за рубежом на физическое лицо в Украине, физическое лицо уже с КЭПом соберет весь пакет документов и подаст их. Например, либо все-таки, если так не получится, то можно подавать все-таки и в бумажном виде, и с флешкой, уже сканы на флешку закидывать. Но это действительно, это вопрос, тут нужно думать, смотрите, тоже. Вот я один вариант, мне кажется, действенный предложил, но тоже, смотрите, могут быть и другие, мне кажется. Хорошо, отлично, спасибо большое. Вот видите, практическая рекомендация, Марин. Что думаете о практической рекомендации? Можете написать в чате. Вот интересно продолжить диалог, потому что вот у нас существует такая проблема резидентов, нерезидентов, и много есть вопросов по этому поводу и нюансов, не только, скажем так, в финансовом секторе. Дальше вопрос. Просьба прокомментировать требования к ведению журналов заключенных и выполненных договоров и карточек учета выполнения договоров. Согласно постановлению НБУ номер 27 от 30.03.2021, в настоящий момент нами ведутся журналы регистрации договоров, необходимо ли их видоизменять? И зачем дополнительно вести так называемую карточку выполнения договоров, если данные учета заключенных договоров пересекаются? Да, спасибо за вопрос, такой он достаточно техничный. Я, Елена, можно я вас попрошу вот задать этот вопрос, вот то, что я говорил, через наш веб-сайт, чтобы я коллег привлек, потому что не готов, на самом деле, сказать сейчас сходу, но задайте, пожалуйста, вопрос через наш веб-сайт. Хорошо, так, Елена, вопрос через веб-сайт. Далее у нас есть вопрос от Павла снова. Компания внесена в реестр финансовых учреждений и получила лицензии. При продаже финкомпании будет ли проверяться происхождение средств, которыми был наполнен уставной фонд ранее, учитывая нынешнее законодательство? Да, спасибо тоже за вопрос. Здесь он вопрос, на самом-то деле, его чуть-чуть расширил и тоже обратил внимание на важный аспект, что мы, в принципе, не планируем проверять средства, которые были использовались раньше для создания компаний. Ну, наверное, это было бы несправедливо, что мы сейчас по всем компаниям, которые уже созданы, действуют, чтобы мы требовали, вот, покажите, чем оно было наполнено. То есть мы, в принципе, не планируем этого делать. То есть при продаже финансовой компании мы будем следить за тем, чтобы уже новый собственник, чтобы он подтвердил источники происхождения средств, и чтобы он подтвердил достаточность своих средств для поддержания компании. Вот. Надеюсь, что вот такой ответ устроит. То есть в целом, да, концептуально не планируем действительно копаться в том, что там было давным-давно. То есть это, наверное, неправильный, несправедливый подход. Но в то же время замечу, что мы все равно будем отслеживать собственников на предмет номинальности. То есть в этом случае у нас будет право запрашивать какие-то дополнительные документы. Это не прямо связано. Это могут быть документы тоже по средствам, по происхождению средств, но это все-таки другая процедура. Поэтому тоже, чтобы правильно понимали, чтобы различали. Но, опять-таки,
заново всех перепроверять, такой цели у нас точно нет. Хорошо. Так, хорошо. Вот Павел написал. Спасибо большое, Вадим. Вы отлично, Вадим, исчерпывающе отвечаете на вопросы. Господа, у кого еще есть вопросы, пожалуйста, напишите нам в чате. У нас уже вот ровно час прошел нашей встречи. Мы, собственно, и планировали час, да, вот дискуссии нашей небольшой. Вот, пишите вопросы, у кого есть еще несколько вопросов, и мы будем завершать нашу как бы встречу-разминку. Наша встреча в реальной жизни состоится уже в мае, то есть, как мы говорили ранее с Вадимом, 23 апреля, скорее всего, мы не сможем провести встречу в реальной жизни в Киеве. И в мае у нас будет 3 спикера, у нас будет Вадим Романюк из НБУ, у нас будет Дмитрий Сологуб из НБУ, и у нас будет Ольга Магалецкая, глава офиса Нацинвестсовета при президенте. То есть мы будем говорить и о финансовых компаниях, мы будем говорить и о банках, мы будем говорить, в общем, о экономике, о макроэкономике, об инфляции и об инвестициях в Украину. Как же можно инвестировать в Украину при всех составляющих, которые сейчас есть, и без реформ? То есть как можно завести инвестицию вообще без реформы, чтобы она была успешной? Вот дискуссия будет очень жаркой, очень интересной. Вот, и сегодня мы с Вадимом решили провести такую вот небольшую разминку, да, перед встречей в реальной жизни, может быть, собрать больше каких-то вот вопросов интересных, которые мы хотим обсудить. Но наша встреча будет расширеннее, у нас будут вопросы, вот на сайте, Вадим, я сейчас зашла, смотрю в телефоне, у нас и дискуссия будет по горячим вопросам, и платежные системы будут у нас, и коллектора у нас будут, и тут про PayPal у нас тоже вот будет, включая платежные системы. Типичный есть вопрос, да, всегда. Да. Про PayPal всегда спрашивают. Да. Много всего у нас будет. Сегодня у нас какая-то такая вот небольшая подготовка. Вот. И я вижу вопросы. Пришли. Вот, Богдан, вот пишет Богдан, ну вот в мае вы все спросите. Так, ну давайте, Богдан уже написал, а ответим. Чи буде створено новий реєстр усіх місць надання фінансових послуг, де, наприклад, надаються послуги з обміну надання кредитів, переказ? Понимаете суть или... Я понимаю, існує реєстр для переказу та обміну, буде створено реєстр. Ну, Богдан, да, дякую за запитання. Давайте я спитаю це у методологів наших. Я на даний момент точно не готовий відповісти, чи ми плануємо створити, чи ні. Певно, якщо в цьому є велика необхідність, як ви кажете, Богдан, якщо дійсно є в цьому мета, давайте я теж передам методологам, ми поговоримо. Можливо, вони це щось планують зробити, можливо, ще не задумались над цим. Я собі записав це питання. Можливо, на наступному вебінарі вже зможемо знову більш предметно поговорити. А вот интересный пришел комментарий, значит, возможно ли ответ на вопрос, который задала Елена Грищенко, ну, технологический вопрос, да, на который она получит персональный ответ, ретранслировать на участников этого вебинара. Интересный вопрос, поэтому хотелось бы услышать ответ. Смотрите, коллеги, участники вебинара, мы всех регистрировали, у нас есть контакты каждого из вас. Поэтому мы каждому из вас отправим ответ на вопрос, да, вот, только, пожалуйста, Елена, напишите нам, что вам ответили, да, мы это как-то скоммуницируем, наверное, попробуем скоммуницировать, вот, и также мы вам будем направлять всю актуальную информацию о наших последующих встречах, будем вам направлять новости последние, апдейты, да, то, что у нас происходит на рынке, и вы сможете, как бы, вести коммуникации у нас на The Banking 50, вот, и онлайн, и в реальной жизни. Конечно, мы больше за реальную жизнь, мы больше любим реальную жизнь, каждый месяц мы собираемся, каждый месяц мы общаемся и с игроками рынка, и с регуляторами, вот, но поскольку у нас сейчас карантин, я считаю, что вот данная встреча достаточно интересная, достаточно продуктивная, не всегда в реальной жизни у нас есть возможность так поговорить, да, потому что много людей хочется перекинуться словом и с тем, и с этим коллегой, вот, а вот так сосредоточенно пообщаться, это как бы плюс онлайн, я так считаю, да. Так, коллеги, ну что у нас, будем резюмировать, если есть вопросы, пишите, потому что мы резюмируем встречу нашу сегодняшнюю, да, Вадим? Спасибо вам большое, да, давайте сделаем, может, какое-то завершающее резюме коротенькое.
Да, коллеги, вот я кратко завершающее резюме. Спасибо большое за вопросы. Действительно, очень вижу, что многим это важно. То есть рад, что обратная связь есть, рад, что есть связь с нашей стороны. Опять-таки, главный мой месседж, наверное, будет, это вопрос коммуникации. Вопрос коммуникации, к сожалению, часто играет ключевую роль, и большинство проблем, у меня такой, есть один из моих ключевых, не знаю, принципов, что большинство проблем на самом-то деле можно устранить надлежащей коммуникацией. Поэтому, собственно говоря, почему я и здесь тоже, мы всегда за правильную, хорошую, конструктивную коммуникацию. И, конечно же, соблюдать и закон, да. 100%, 100%. Полностью согласна, полностью поддерживаю. И то, что мы видим сейчас, это тренд, рынок наш финансовый нуждается в коммуникациях, в четких, ясных. Ну, эти коммуникации, всем понятно, связаны с изменениями законодательными. Поэтому мы будем вести четкие коммуникации, Вадим, мы будем свидеться с вами каждый месяц, вот, и продолжать наши коммуникации, и благодаря ним придем к чему-то светлому, хорошему, и заживем скоро, как в Нидерландах. Вот на такой оптимистичной ноте, да, мы закончим наш вебинар. Я благодарю всех участников, спасибо большое за месседжи, Павел, Марина, Елена, Богдан, Инна, очень приятно, я прочла именно тех, кого сейчас увидела в чате, кто задавал вопросы, вот, спасибо вам огромное, будем продолжать, и все ваши e-mail'ы у нас, мы вам сегодня отправим уже базовую информацию по нашим следующим встречам, ибо рада буду, сегодня видела онлайн картинки, черные экранчики, названия компаний, вот, рада буду видеть вас в мае, всех в реальной жизни, сказать всем привет, поговорить по рабочим вопросам, а также по личным и выпить с вами бокал шампанского и вина. Спасибо огромное всем. Спасибо всем, всего доброго, хорошего вечера. Да, до свидания, Вадим, хорошего вечера уже, да, вечера, да, спасибо.